найважливіший в житті крок – вирішили стати мотоциклістом. Залишилося не закрити одне маленьке питання – який байк купити. Ситуація ускладнюється тим, що мотоциклів багато. Вони відрізняються по кубатурі, призначенню, вазі та багатьом іншим параметрам. Спершу розберемося в основних класах мототехніки. Стріт – найширший клас мотоциклів, до яких відносяться і Іш вашої молодості, і супернаворочений Ducati Street Fighter із співвідношенням потужності 1 кінська сила на 1,1 кг сухої ваги. Ключові особливості – пряма посадка, мінімум пластикового обважування, відсутність вітрозахисту, придатність на всі випадки життя. Круїзер – американський варіант стріт та придатний для комфортного пересування по прямих і рівних дорогах. Відрізняється довгою колісною базою, невеликою висотою по сідлу, короткоходними підвісками, далеко винесеною вилкою, яка додає стабільності, але шкодить керованості. Спортбайк – дорожня версія мотоцикла, на якому виступають в шосейно-кільцевих перегонах. Закутаний в пластик для правильної аеродинаміки на швидкості до 300 км на годину, оснащений потужним двигуном. Ключові особливості – кліпони замість керма, специфічна посадка у вигляді креветки, коротка колісна база та відмінна керованість. Найефективніші гальма і підвіски у світі двоколісних. Ендуро – мотоцикл для їзди по бездоріжжю. Відрізняється невеликою вагою та двоходовими підвісками, що дозволяють стрибати по горбах та ямах з зубастими шинами, малопридатними для їзди по асфальту. Кросач – виключно спортивний мотоцикл, створений для позашляхових перегонів. У нього немає оптики, дзеркал та поворотників, тому пересуватись по звичайних дорогах він може тільки на лафеті. Новачкам протипоказаний навіть в базовому виконанні. Турист – досить широкий клас мотоциклів, завдання яких – возити з комфортом на далекій відстані, з багажем та пасажиром. У нормального туриста обов'язково є кофри, хороший вітрозахист, великий бак та комфортне сидіння. Тож тепер ви розбираєтесь в класифікації двоколісних. Чи допомогло це вам зрозуміти, який перший мотоцикл купити? Навряд чи. Завдяки дорогоцінному досвіду фахівці переконані, що купити перший мотоцикл і при цьому вгадати з класом двоколісного майже неможливо. Якщо ви ніколи не їздили на байці, то навряд чи толком уявляєте, для яких саме цілей він потрібен. А доки кращим способом намацати в собі мотоцикліста буде легкий стріт. Він досить універсальний, щоб використовувати байк в місті, на помірному бездоріжжі та навіть на шосейному треку. Стріт дозволяє відчути максимально широкий асортимент мотозадоволення, щоб вирішити, чим же все-таки вам зайнятись в майбутньому. Фахівці категорично не рекомендують вестись на поводі у стереотипів і купувати те, на чому, на вашу думку, їздять круті байкери. Також слід постаратись відкинути комплекси та не соромитись максимальної цифри 140 на спідометрі вашого першого мотоцикла. Особливо, якщо спідометр рідкокристалічний. Вам не потрібний 150-сильний спортбайк, принаймні ваш дебютний сезон. Крім того, не потрібно соромитись невеликої кубатури. 125-сильний кубовий воздушник – абсолютно адекватний об'єм для того, щоб розпочинати знайомство зі світу двоколісних. Так, його вистачить максимум на сезон, але коштує такий байк недорого. Ви зможете продати його з невеликою втратою у фінансах. Набагато образливіше купити дорогий кубатурний спортбайк в якості першого мотоцикла, а потім після декількох місяців вирішити, що ви все ж таки любите круїзери. Багато новачків, намагаючись здивувати своїх друзів, сходу сідають на щось дуже швидке. Їзда невмілого райдера на потужному байку часто закінчується у кращому разі травмами. Пам'ятайте, що енергозброєність звичайнісінького дорожнього мотоцикла на рівні дуже дорогих Феррарі та Ламборгіні. 100 сил на 200 кг ваги – звичайне явище у світі двоколісних.
Купити мотоцикл або квадроцикл недорого в Запоріжжі можливо. Магазин «Мотор» – офіційний дилер брендів «Геон», «Баджаж» та «Спідгір». Більше 700 одиниць екіпіровки та аксесуарів відомих світових брендів. Магазин «Мотор» є все як для новачків, так і для досвідчених райдерів. Магазин «Мотор», вулиця Крива Бухта, 2, заїзд з набережної магістралі.